Стихійне лихо проти музики і масштабний етно-рок-фестиваль «Козакфест» завершився трагедією. Буревій зірвав дах сцени, в результаті загинув чоловік, ще двоє людей дістали перелами ніг. Про можливі причини трагедії та подальшу долю фестивалю Анжеліка Новицька продовжить. Учасники фесту фільмують «Шквальний буревій» 1 червня. Вітер настільки потужний, що зносять торговельні ядки та наметове містечко. З легкістю підіймає дах сцени та апаратуру. Ще декілька секунд, і частини металевої конструкції летять просто в натовп і забирають життя 48-річного дніпрянина, робітника сцени. Шквальний вітер та дощ вирували не одну годину. Люди у прямому сенсі опинились у заручниках стихії. Ми не могли сюди виїхати, була пробка. Отут все отак було, зонтики літали, сцену цю піднімало, кидало, все дуже було страшно, дуже було страшно. Після трагедії організатори відмінили всі заходи, які були заплановані на неділю 2 червня. А вже у понеділок засновник фестивалю Юрій Береза на прес-конференції прокоментував трагічну ситуацію. Він пообіцяв компенсацію родині загиблого, а от подальша доля «Козакфесту» під питанням. Ми зараз проведемо в соціальних мережах голосування. Якщо люди вважають, що потрібен, скажуть люди на нашій сторінці, що потрібен цей фестиваль, він буде. Якщо ні, то загибель навіть однієї людини є для мене достатнім приводом, щоб цей фестиваль закрити. Тим часом керівник ДСНС в області Андрій Кульбач причину надзвичайної події вбачає не лише у негоді, а й у людському факторі. Людина, яка відповідала за установку цієї сцени, повинна була убедитися в кожному болті, в кожній гайці, яка стикувала в кожному елементі цієї конструкції. А те, що її відірвало поривом вітра, це цього не звільняє від відповідальності. Скільки тут недбалості, а скільки стихії, з'ясовуватимуть правоохоронці. У поліції області повідомили, що відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» з поміткою «Нещасний випадок». Наразі ми не можемо говорити, що саме, з якої частини цей предмет впав і смертельно травмував чоловіка. Все буде з'ясовано в ході якраз проведення всіх необхідних експертиз. Наразі в рамках досудового розслідування поліція працює, з'ясовує всі обставини даної події, які привели якраз до таких наслідків. Це був п'ятий «Козакфест» в урочищі Княжі Байраки. Він присвячений перемозі війську Богдана Хмельницького над Річчю Посполитою у битві під Жовтими водами, яка відбувалася саме у цій балці. Зазвичай він триває 3 дні та збирає українські музичні гурти, як відомі, так і початківців. Анжеліка Новицька, Андрій Лисенко, Олександр Клімов. Новини на Д1.